«Вася, чого ти боїшся в житті?» На що Василь відповів: «Стоматологів і темноти». «Ну, стоматологів зрозуміло, а темноти чому ти боїшся? А знаєш, скільки їх там в темноті може заховатись?» Страх паралізує наші можливості. Якщо ви боїтесь, ви ніколи не зможете дійти до перемоги. Нам потрібно навчитися перемагати страх і більше довіряти Богу. Є така коротка історія. Одного разу страх постукав у двері, але любов відчинила і побачила, що там нікого немає.